всі дивилися мультфільм про кошеня на ім'я Гав. І пам'ятаєте маленького котика з великими блакитними оченятами та кругленькою мордочкою з темною плямкою, немов маска? Так ось, ця тваринка є кошеня сіамської породи. Вони найрозумніші і найдопитливіші серед всіх домашніх улюбленців. Настільки дружелюбні, що ладять з усіма, навіть собаками. Дуже прив'язуються до людей, з якими живуть, іноді можуть навіть ревнувати. За характером ці тваринки грайливі, ласкаві й віддані, завжди бажають бути в центрі уваги. А ще вони із великим задоволенням бавляться з дітьми. Це кошеня – справжній друг і ніколи не образить того, хто ставиться до нього з любов'ю. Цікаво те, що сіамські кішки постійно хочуть розмовляти, тому дуже часто демонструють свій голос, немов щось розповідають оточуючим.